Міський голова обурений аварійними відключеннями електроенергії у Сумах. За його словами, деякі споживачі вимушені сидіти без світла вже по 9 годин. У місті назріває соціальна напруга. Ситуацію треба змінювати, треба припиняти цей безлад, тому що це називається вже енергетичний колапс. Сьогодні це все знаходиться в приватних руках. В приватних руках людей, які мають великі кошти. Ми в народі їх називають олігархами. Вони повинні сьогодні повернутися обличчям до народу. Якщо ви не маєте ефективно працювати в цій сфері, якщо ви не можете забезпечувати сьогодні вугіллям свої підприємства, якщо сьогодні в Донецькій області знаходяться пусті склади на ТЕЦ, але не пусті склади на шахтах, і сьогодні є можливість доставити, але для цього немає десь палива, те, що вся країна бачила по телебаченню, то вибачте, це сьогодні ваша проблема, тому що ви заробляєте на цьому кошти. Начальник міських електричних мереж переконує, обленерго виступає за віяльні відключення, але вплинути на ситуацію не може. Ми теж обращалися в Міненерго, тому щоб розрішили нам віяльні графіки в воді, щоб як-то упорядочити це відключення. Что будет, и я так понимаю, исполком будет по такому же поводу обращаться тоже в Министерство энергетики. Если это произойдет, значит произойдет. Если нет, то мы еще на понедельник мы готовы уже, Александр Николаевич, дадим вам на согласование еще более расширенные эти графики. Чому у Сумах не запроваджують вільні графіки відключень, не розуміє депутат міської ради Олександр Байдак. За його словами, у інших містах вони працюють. А чим Чернігівська обленерго відрізняється від Сумського обленерго? Нічим не відрізняється. Нічим не відрізняється. Олександр Миколаївич, ви знаєте, що в місті Чернігіві дійсно по 2 години відключається віяльний, оце затверджений графік віяльних відключень, він затверджений і він виконується. У мене знову такі питання, чому в Чернігіві виконується цей графік, а в Сумах не виконується? Мені здається, що комусь це просто не потрібно, і хтось тут на місці, приватна якась структура, начебто нашого сумського обленерго, просто йому не цікаво їздити аварійними службами і відключати типи кожне по окремо. Підіймати питання потрібно на вищому рівні. За словами Віктора Волонтерця, житловий фонд, попри обіцянки Міністерства енергетики, страждає найбільше. Ми сьогодні за мешканців говоримо. Сьогодні мешканці знаходяться в найгіршому стані. І наскільки я пам'ятаю міністра енергетики, то він казав, відключення буде, але ми будемо не торкатися мешканців, ми будемо відключати підприємства деякі. Сьогодні підприємства працюють, а мешканці, вибачте, ходять. Усі члени виконкому проголосували за звернення до Міністерства енергетики, депутатів Верховної Ради, а також до обласної державної адміністрації. Ніна Паустовська, Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.